Паркують автівки прямо на газоні. Лучани обурені нахабністю водіїв, котрі залишають свої автівки де попало. Зокрема, відповідний допис розмістив користувач Іван Жук у одній із спільнот в Фейсбуці. Бачимо, що така ситуація склалась у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Мало що до пляжу осталося, вже офігіли в корінь, написав чоловік. Також користувач відмітив у дописі муніципальну варту. Чи відреагують муніципали на обурення чоловіка, поки невідомо.